всім саме величезний привіт. Запрошую в магазин Аврора, і ми сьогодні подивимось з вами товари, подивимось новинки, подивимось, що в акції, так що можу щось позручніше. Хочу зробити вам це відео корисним для вас. Так, це у нас іде кавомолка на 1500 Вт, і навіть одразу йде щіточка для чищення, це дуже добре. До речі, я найнижчої ціни не бачив ніде. 1049 гривень на оцей блендер, погружний, да, як говорять, погружний, і одразу йде вінчик. А стакан для вінчика або для погружного блендера, і ще навіть ось така 4 в 1, як вона правильно називається, ну, подрібнювач оцей, да? На 800 Вт, тут навіть щось про нього написано. Навіть іде гарантія 12 місяців. Так, праска, ну, відкривати не будемо, а вона йде з функцією парою. Вертикальне, горизонтальне відпарювання можна в цій прасці. RD100, ціна 999 гривень. Система захисту від протікання є. І автоматичне вимкнення. Якщо ви навіть забудете, знаєте, десь вийшли на вулицю і згадали в магазині. Ой, а я вимкнула праску чи не вимкнула? Так що не треба навіть, бачите, хвилюватись. Система захисту від накипу навіть є. Теж дуже хороша річ, тостер на гарячі сендвічі. Я викинув цю, ростер я викинув вже все. А от сендвічницю цю я маю, ну, господи, яка вам різниця, маю я чи не маю, да, скажіть. Ти нам покажи ціни та акції. 499 гривень, такий тостер, 6 ступенів обсмаження йде, це досить добре. Кнопка скасування, тобто якщо ви передумали, є кнопка скасування, щоб хліб не добре, ну, щоб не підгорів, можна швидше його вимкнути. І автоматичний викид тостів. Навіть можна купити мультиварку Libertone, покриття чаші Daikin, об'єм на 5 літрів. І навіть є книга рецептів, це дуже добре. Навіть є 25 запрограмованих вже рецептів. Це також дуже добре. Просто все закинули, що вам потрібно. Наприклад, плов зготувати. Закинули, натиснули плов і готують. Так, теж класна штука. Оце Libertone для гарячих сендвічів, можна тут засмажити ковбаски, да, сосиски, овочі, навіть написано м'ясо, риба, бургери, 1500 Вт, ціна 999 гривень, також на цю річ, чи найнижча ціна, що я бачу. Так, це здається якийсь утюжок для вирівнювання волосся, якщо я не помиляюсь. Знаєте, як то анекдот десь був, що в кого в'ється волосся, хочуть його вирівняти, а в кого рівне, хочуть його накрутити. 399 гривень вирівнювач. Так, це також, мабуть, вирівнювач для волосся. Да, також вирівнювач для волосся, мені здається, що він буде трішки дешевше. 199 гривень. Дуже хороша річ для чоловіків. Навіть 2 роки гарантії йде. Тример. Його навіть можна мити під водою, це взагалі супер. 6 насадок, USB зарядка, голить не тільки бороду, а й інші частини тіла, які я не буду називати, ви всі дорослі знаєте. 349 гривень. 299 гривень машинка для стрижки волосся з акумулятором, є насадки і USB зарядка. Я тут щось таке нове побачив, улюблені моменти життя. А, це фотоальбом. Дивіться, це щось нове. 144 фото. Ціна альбому 299 гривень. Точнісінько такий самий, тільки в іншому кольорі. А оце знаєте, що за річ? Це взагалі крута річ. Дивіться. Да? Малечі. Потім повісити відпечатки малечі. Потім, коли підросте, дуже цікаво подивитись, да? Фоторамка з паспорту дитячого. Так, фоторамка, дивіться, яка теж цікава, на 6 фотографій.
279 гривень. Так, дивимось з вами далі огляд. До речі, хочу сказати, що усі акції, усі товари, які в цьому відео ви побачите, з 5 по 11 включно серпня. 49 навушники, але я знаю, що коли були дешевше трішки, по 9 гривень, то розбирали одразу. 55, 49, 59, дешевших немає наразі. Ну добре, ходіть далі. Ой, тут я бачу дуже багато всякого з біжутерії. Привезли таке намисто цікаве. Тут можна придбати і ось такі чоловічі браслети, дуже багато різних, по 44 гривні. А ось такий, я пам'ятаю, коли був на морі, маленькі принцеси носили. Багато, дуже багато батьки купляли і дівчаткам надягали. 34 гривні такі косички з жабками. Що ж я не можу їх діти? А ось такі по 24. Теж гарні. Так, зі знижкою. Ось такі щіткі браші. Зараз можна зекономити 10 гривень. Ось такі можна придбати за 39 гривень зараз. Теж щіткі браші масажні. Такі вже трошки серйозніші, по 69. Так, а на цю немає ціни, на цю щітку браш. Вона 69 гривень, в одному кольорі залишились. Ось такі браші для маленьких принцес, вони також зараз в акції, по 44 гривні. І ось такі ще з котячою лапкою теж, для малечі, з блискітками. Зі знижкою 49 гривень. Так, ось таке люстерко дзеркало, яке можна підвісити, 74 гривні. Мені дуже подобаються ось такі дерев'яні. 129 гривень, на жаль, воно тільки одностороннє. Я думав, що з другої сторони збільшує, чи ні, звичайно. Це теж таке цікаве, тут можна поскладати свою біжутерію, а цінника не бачу, треба з коробки, мабуть. А ось це давайте відкриємо, подивимось, люстерко, дзеркало настінне. Це йде двостороннє, 139 гривень. Ну, для пластика, мені здається, не знаю. Ось такий в нього вигляд цього дзеркала. До речі, я вам скажу, естетично, красиво. Да, двостороннє, з одної сторони звичайно, а з другої сторони збільшуючи. Бачу, що з'явилось дуже багато різних резинок, не було стільки, а було пусте місце і дуже багато висіло різних, вибачаюсь, однакових. А зараз є багато різних. Зі знижкою ножиці манікюрні. Так, таких пензлів також не було, це бачу новинка, 69 гривень, величезний такий. А ось такі можна придбати за 44 гривні. Так, шампунь Сьоз в магазині Аврора зараз 129 гривень, 440 мл. А шампунь Фортес 400 мл 88 гривень. Шампунь Шаума 400 мл можна придбати за 84 гривні, невелика знижка. Так, на шампуні та бальзами Оберіг від Екмі. Знижка майже 30%, 64 гривні, об'єм по 500 грамів, і шампунь, і бальзам. Ціну знижено на шампунь Доктор, Муміо і Мед, стимулюючий, об'єм цілий літр, зі знижкою 88 гривень. Так, а це щось нове. Ой, дивіться, яка велика пилка для стоп, чухати п'яточки, 34 гривні, теж хороша знижка. Зі знижкою набір мочалок для душу, 3 штуки в упаковці, 59 гривень, штучка виходить, грубо кажучи, по 20 гривень, дуже хороша ціна. Так, це у нас шампунь та бальзам без силіконів, 500 мл. Old Spice гель для душу можна придбати за 129 гривень, а, вибачаюсь, акція скінчилась. Чи ні, по сьоме. Так, дівчата,
це якась новинка, кератин, аргінін, гіалурон, комплекс, це маска для волосся 300 мл по 99 гривень. І точнісінько такі самі є шампуні, також по 99 гривень, об'єм 300 мл. І шампуні, маски однаково в об'ємі. Ну що ж я скажу, цікаво. Дуже цікаво, коли щось з'являється нове. Так, це легкий зволожуючий кондиціонер без силіконів, барвників та парабенів. Об'єм 250 мл. До речі, наш виробник 77 гривень. 57 гривень мило для інтимної гігієни, 370 грамів, чайне дерево та ромашка. Дитячий шампунь мультипульти 37 гривень. Ай, це кряка, неправильно цінник стоїть. Так, а це скільки? 49 гривень. А кряка в акції. А це залишили нам, щоб я вам показав. 42 гривні від торгової марки Шик для маленької леді. Шампунь, кондиціонер. Це щось нове. Це щітки. А для чого вони? Щітка, масаж. А, це знаєте що? Це масажна щітка для голови. Є ж оці скраби всілякі, знаєте, для шкіри голови. Це дуже хороша річ. Ви так руками не пошкрабаєте, а ось цю штуку можна придбати. Вони йдуть в різних кольорах. В акції щіточка Пемза, чотирьохстороння, 29 гривень. А ось таку можна придбати за 9 гривень. Як правильно читати? Оші, Ошай, літр, орган, шампунь органовий. А зараз він в акції, о, 134. А чому там? А, ну да, цінник стоїть 134. Ого, дивіться, 179 гривень зараз його ціна регулярна. Оце подорожчало. Зі знижкою Рексона 88 гривень. Антиперспірант жіночий. Так, а Нівея по 82 гривні. Корейські засоби. Що тут у нас? Скраб для обличчя і шиї з муцином равлика. 150 грамів, 49 гривень. Дуже хороша ціна. Дійсно дуже хороша ціна, навіть і без знижки. По регулярній ціні. Так, і тут у нас 149 гривень. Пінка для умивання Корея. 180 грамів. Кульковий дезодорант чоловічий Арко 52 гривні. І Old Spice можна придбати за 94. Ось такий гель для душу кремовий. Фруктовий. Зараз він в акції. Тут дуже-дуже багато різних ароматів можна обрати. 44 гривні, об'єм 430 грамів. А тут я знову знайшов якусь новинку. Fresh Charm Body Care. Це в нас наш вітчизняний виробник. І це в нас парфумований гель для душу. Ух ти! 260 грамів. Треба буде спробувати. І розказати вам в кльових та фігових. До речі, хто купував, залишайте свій коментар. Його відкрити навіть не можна понюхати. Запакований. Оце мені подобається. Так, зараз проб'ємо ціну. Мені навіть упаковка подобається. Мені здається, буде як лаванда. Ціна такої штучки 84 гривні. Будемо чекати знижку. 32 гривні маска для обличчя. Антивугрива. Так, а тут я побачив косметичні диски для шкіри навколо очей. Зараз проб'ємо ціну без цінника. Так, 119 гривень. Це теж щось таке незрозуміло, без... Не знаю, що це таке. А, тут є переклад. Давайте проб'ємо, також цінника нема. Якась штучка корейська. Це крем для рук. Гіалуронова кислота. 74 гривні, дуже хороший крем з гіалуроновою кислотою. Ну ви знаєте, да, що таке гіалуронова кислота. Так, добре, тут я побачив ще щось, дивіться, цікаві новинки. Це у нас лосьйон для тіла від торгової марки Шик з чорницею. Об'єм 480 мл, я скажу, що Шик розкрутився. Від Доктор Санте ніжні ніжки, відновлюючий крем-бальзам для ніг. Тут пантенол, олія обліпіхи і масло каріте. В кого потріскані п'яти, дуже хороший. 64 гривні.
Ну що ж, я буду закінчувати відео і вже скоро з вами зустрінемось у наступному. Я хочу, щоб у вас все було гаразд і до зустрічі. Всім пока!